Три школи у центрі Чернівців залишились без стадіону. Щоправда, місце для нього є неподалік навчальних закладів. Та хто повинен збудувати спортивний майданчик для школярів, вирішували на сесію міської ради. Антоніна Фігель продовжить. Близько 4 років у місті тривають баталії за земельну ділянку, що на вулиці Шептицького, 7. Там у свій час був стадіон, на якому школярі займались спортом. Ні в одному обласному центрі немає скупчення шкіл, щоб виходити, як в нас 41-ша, 14-та і 6-та. 6-та гімназія. І в них немає спортивних майданчиків і немає навіть спортивних залів. Нині цю територію облюбували наркомани, а торік навіть пожежа була. І ви знаєте, коли я перший раз приїхав на цю комісію, на цей майданчик, так. І ми скільки побачили там шприців, вибачте, шановний, але я думаю, що за останні 5 років я не чув від вас ні одної заяви, що треба цей майданчик облаштувати. Тому сьогодні, якщо появився інвестор, який хоче там збудувати щось, оскільки я пам'ятаю комісію, коли ми виїжджали, і облаштувати там майданчик, ну про що ми зараз говоримо? Забудовник переконує, упорядкував би цю ділянку, та активісти проти. Подають до суду. Мовляв, за проєктом наміру відновити майданчик для відпочинку інвестор немає. Підтримує активістів і мер Каспрук. Вони отримали землю для того, щоб побудувати будинок, який стоїть на Шептицького, реконструювати, а замість спортивним майданчиком побудувати підземний парк. Для громадського, для цього треба вже над підземним паркінгом зробити майданчик для 3 шкіл. Фактично, потім прийшли містобудівні і все решта, там вже другий будинок з'являється. Спортивний майданчик лишається там 3 на 4 метри. Ви бачите площу спортивного майданчика, яка попри... Ви бачите площу спортивного майданчика, який за проєктом пройшов державну експертизу і отримав схвалення комітету ЮНЕСКО. Площа дитячого майданчика становить майже 300 квадратних метрів, а спортивного майданчика – 487. Це ніяк не футбольне поле 3 на 4, як ви, Палич, говорили. Це ніяк не футбольне поле 3 на 4, як ви, Палич, говорили. До того ж, минулого року без відома інвестора змінили цільове призначення земельної ділянки. Забудовник звернувся до правоохоронних органів, тож формально поки розпочати будівництво не може. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.